зростає армія заступників міського голови. Сьогодні Геннадій Кернес отримав нового, вже 10-го заступника. Допомога мерові знадобилась у правових питаннях. Новим заступником мера стала депутат міськради, а до цього часу радник мера міста з правових питань Марина Стоматина. Вона неодноразово представляла інтереси міської влади та безпосередньо Геннадія Кернеса у судах, зокрема під час оскарження результатів виборів міського голови. А ще вона бізнес-партнерка мера міста. Компанія НПК «Холдинг», більшість акцій якої, за даними ЗМІ, належить меру, вона також має свою долю. Та до недавнього часу була віце-президенткою. Незважаючи на оголошену президентом адміністративну реформу, яка передбачає скорочення штату чиновників, а це вже 10-й заступник, меру знадобився у зв'язку з навантаженням на юридичний департамент та реорганізацією районних рад. Її робота дасть можливість нам більше усилити, в тому числі контроль, і шагати в ногу з діючим законодавством, щоб ми не відставали. Введена Марина Стоматина і у склад міськвиконкому. Разом з нею лави органу поповнив і голова об'єднання організації роботодавців Леонід Рубаненко. А ось ще один заступник мера Сергій Кадегроб виконком покинув. Позбувся він і посади заступника мера з питань ЖКГ. Чиновник, який залишився в команді Кернеса Добкіна ще з часів Володимира Шумілкіна, неодноразово піддавався критиці керівництва. Йому навіть предрікали звільнення. Але без роботи посадовця не залишили. Він очолив новий департамент контролю та аудиту, який створили сьогодні. Якщо хтось улыбається, що в нього невідповідальна робота, я вам скоро докажу все, зачем ми це робимо. Вам понятно, хто ще не зрозумів, зачем це зроблено? Все, что будет потребовано со стороны этого департамента, вы обязаны предоставить ему на изучение. Хто ж стане заступником мера з питань житлово-комунального господарства, Геннадій Кернес поки не озвучив, хоча не приховує, що особу визначено. Юрій Котляр, Марина Ніколаєва, Володимир Борох, агентство телевидения новости. Тим часом у Харкові побільшало управлінь, наділених повноваженнями на вирубку дерев. Тепер виявляти сухі дерева і надавати дозвіл на їхнє знесення будуть одразу два департаменти – житлового та комунального господарства. Таке рішення ухвалили на сесії міськради. До виконання обов'язків стали одразу ж. У дворі одного з житлових будинків в центрі міста вже сьогодні спалахнув новий зелений скандал. По вулиці Романа Ролана комунальники виробили кілька дерев, натомість документи мешканцям показувати відмовились, пославши на дозвіл на вирубку по всьому місту. З 8 години ранку біля будинку по вулиці Романа Ролана, 7, справжній гвалт. Сюди з'їхалися аварійні служби і пиляють дерева. Зеленими гілками та стовбурами засипаний увесь двір. А почалося усе з однієї сухої гілки, кажуть люди. Кілька днів тому вона впала з дерева, коли поруч знаходилася людина. Сидів один парень, і він як сидів, ми потім через 2 хвилини підійшли до цієї ветки, і він так вроде як замер, видно. То ли його заклинило від того, що рядом з ним упала ветка, но його не задело, то ли по другій якоїсь причині. Після цього ініціативна група мешканців будинку звернулася до комунальних служб, аби вони приїхали та прибрали аварійні гілки. Ті можливістю скористалися швидко. Визвали службу, щоб убрали цю ветку. Убрали ветку. А сьогодні з'явилася ця компанія і почали поголовно всі дерев'я. Під час засідання міськвиконкому директор департаменту житлового господарства подалі від конфлікту дає офіційні пояснення. Та не всі дерев'я вирубаються, сносяться аварійні і сухі дерев'я. І є обращення жителів з вулиці Ромена Ролана, 7, де вони просять знести ті дерев'я, які неоднократно представляли опасность, там уже сыпались аварийные ветки, поэтому сегодня мы там работаем, проводим не снос, а кронировку тех аварийных веток, которые есть на этих деревьях. Проте на очах у жителів замість однієї тополі та сухих гілок у дворі спилили ще 5 дерев. Надія Приступіна ходить через цей двір до дитячої поліклініки з донькою. Жінка проти небезпечних дерев, але сьогодні вона обурена. Зелені насадження, що спилили, аварійними не були, переконана молода мати. Із проханням довести законність вирубки та аварійність дерев жінка звернулася до підрядника, що виконує роботи. Проте той відмовився показувати документи. Іншим же мешканцям вдалося побачити якісь папери, але дозвол на вирубку саме за цією адресою там немає, кажуть люди. Лише розмита фраза, мовляв, у служби є дозвіл на знос дерев по усьому місту. Надія не сумнівається. На таких діях виробщики заробляють гроші. Здають на куб дерева, там, куб 150 гривень вони мають. Тобто за те, що срубили дерево, опять же, це гроші, за срублене дерево. Я думаю, що це просто бізнес і все, під прикриттям наших аварійних веток, які вони не вирубають, їм не цікаво, це гроші. Прикриттям дитячих площадок.
что будет детская площадка, должны быть вырублены деревья. Я против таких детских площадок, пустырей, солнечных, где ребенок ходит и смотрит на эти пеньки. Показывать документы и комментировать ситуацию в знімальній группе АТН підрядник на месте події відмовляється, при том, что интервью комунальному ЗМІ, что працює под прапорами міськради, він дав охоче. Вы давали не нам интервью, расскажите, что здесь происходит и законно ли вырубка этих деревьев, потому что мнения жильцов расходятся. Только что вам рассказывал человек, то же самое, я могу повторить. Ну, повторіть. 5 минут назад, не хочу. У стінах мерії зелене питання обговорюється доволі завзято. Сьогодні на виконкомі міської ради створили комісію з обстеження зелених насаджень на прибудинкових територіях. Яке дерево зносити, а яке залишити, будуть вирішувати експерти без врахування думки місцевих жителів. Тож можна припустити, що місто і надалі безконтрольно втрачатиме свої зелені легені. Анна Самоненко, Юрій Котляр, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». Національний рекорд на Сорочинському ярмарку встановили сьогодні харківські хлібопекарі. Вони випекли велетенський каравай вагою майже в півтони. На нього витратили майже 300 кілограмів борошна, 100 кілограмів цукру та 8 кіло родзинок. Ще напередодні представники Національної книги рекордів з точністю до граму зважували каравай. Адже велетень складається з 32 частин та сотень прикрас. Над ним співробітники хлібозаводу «Салтівський» працювали 3 дні, як то кажуть, не покладаючи рук. І виготовили шедевр діаметром більше 2 метрів, висотою близько метру і вагою понад 400 кілограмів. Без душі каравай не йдуть, тому всі знають, що тісто любить, щоб з ним було ласкаво, тому всі ми старались. Пекарі зізнаються, робота була для них справжнім випробуванням. За караваєм доглядали дуже ретельно, щоби не підгорів та добре пропікся. Великий об'єм і багато кілограм в одному, випікали довго і переживали, все-таки, перший раз так. Співробітникам Салтівського вдалося довести свою майстерність і перетворити 270 кілограмів борошна, понад 100 кілограмів цукру, 50 кілограмів маргарину та 8 кілограмів родзинок на справжній витвір мистецтва. На Сорочинському ярмарку сьогодні офіційно було зафіксовано національний рекорд в номінації «Найбільший каравай» – майже в півтонни. Салтовський хлібозавод. У нас было 2 дня на то, чтобы точно измерить вес всех ингредиентов, сложить, записать, вычислить. Вес 465 кілограмів. Абсолютне достиження України. Визнано і особливий дизайн караваю. Його прикрашають герб Харківщини та всіх районів області. Пейзажі, а ще соняшники, маки, жито та пшениця. І все їстівне виготовлено майстрами вручну. Каравай для нас – це одне з ярких таких, знаєте, візитних карточок Салтовського хлібозаводу. І ми вирішили цю візитну карточку зробити на всю Україну і побити дійсно той рекорд, який був поставлений в минулому році на Сорочинській ярмарці. Фахівці запевняють, каравай Салтівського хлібозаводу претендує ще на один рекорд усього СНД. Адже сьогодні вага найбільшого караваю, який було виготовлено в Росії, вдвічі менше за український. Анжела Сушко, Андрій Домовий, агентство телевізійні новості. Попереду ще АТН «Спорт» з Ольгою Пановою. Більше новин на нашому сайті atnharkov.ua. До зустрічі і хай щастить!